Давно мрієте про своє житло, але назбирали недостатньо коштів? Не проблема. Група компаній «Дім» запустила вигідну розстрочку на квартиру у житловому комплексі «Метрополіс» у Голосіївському районі. Виплачувати можете до 7 років, а перший внесок – усього 10%. Ми розуміємо, що є люди, які на даний момент, наприклад, не можуть собі дозволити большой первоначальный взнос, да, поэтому мы выделили ряд объектов, ряд квартир, на которые сделали вот такую вот акционную розстрочку, де 10%, да, і якісь стандартні мінімальні платежі. Така пропозиція зацікавила Олександра, який живе у столиці уже 10 років. 6 з них знімає квартиру. Каже, настав час купувати свою. Я вирішив, що я не буду платити гроші за орендну квартиру, а ще буду вкладати гроші в свою квартиру, і вже за той же час, що я знімаю, я вже зможу мати своє житло. Олександр давно придивлявся квартиру в житловому комплексі «Метрополіс», але наявні пропозиції не підходили через зависокий перший внесок. Тож, як тільки дізнався, що можна платити 10%, одразу ж попросив підшукати йому помешкання. Підібрав собі житло, ну я не одружений, в мене немає сім'ї, тому мені підходить однокімнатна квартира, невелика, яка буде повністю задовольняти мої потреби. За свою однокімнатну Олександр щомісяця платитиме фіксовану суму – близько 1000 доларів. Якщо вам потрібна двокімнатна, доведеться заплатити 1200 доларів. А для чотирикімнатної квартири щомісячний платіж – 2000 доларів. Як швидко погасити розстрочку – залежить від вас. Уже в кінці, в последний месяц перед вводом в эксплуатацию человек может закрыть весь остаток суммы, да, либо же продлить рассрочку еще на до 5 лет, да, либо же взять кредит в банке. Либо якийсь другий спосіб. На території ЖК «Метрополіс» є дитячий садок, салони краси, аптеки, спортивні майданчики та великий паркінг. Якщо ж хочете жити поруч із лісом та найбільшим мегамолом України, група компаній «Дім» пропонує вигідну розстрочку із 10% першим внеском для житлового комплексу «Лакі Ленд», що у Святошинському районі.